нашої студії завітав регіональний координатор проєкту «Молодіжна столиця» Іван Мокряк. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Розкажіть нам більш детальніше про ваш проєкт і яка його мета? Ну, взагалі, мета, в першу чергу, це популяризація конкурсу в нашому місті та області. Це як першочергове завдання. Друге завдання – це налагодження контакту між владою та молоддю, тому що зараз це найбільш актуальне питання. І я вважаю, що це потрібно її ставити на порядку денному, в тому сенсі, що ну, більшість зараз влади ну, не знаходять контакт, і тому це є проблема сучасності. І також це є бізнес. От, тому що бізнес є першочерговим теж завданням для того, щоб люди, ну, теж молодь розуміла, що бізнес може допомогти їм працевлаштуватися, допоможе розвивати свої якісь навички, які вони отримали, наприклад, там, на навчанні або десь інше. Ну, це як один. Молодіжна столиця України – це національний конкурс. Так. І хотілося б нагадати нашим телеглядачам, у чому основна його суть і основні критерії цього конкурсу? Ну, по-перше, критерії конкурсу – це обрати конкретно найкраще місто, або це буде, наприклад, навіть і місто районного значення, для того, щоб молодь залишалася тут, не їхала кудись за кордон. От. І таким чином цей конкурс дає зрозуміти нам, що це є більш важливо для нашої молоді на сьогоднішній ось день. Ось у презентації так. Молодіжної столиці ми можемо, хочемо надати можливість переглянути нашим телеглядачам. У нашому ноутбуці бачимо, 54% молоді хоче виїхати за кордон. Угу. Молодь називає причиною бажання емігрувати, відсутність роботи і можливості для самореалізації. Які ж можливості надаються сучасній молоді за допомогою молодіжної столиці? Ну, по-перше, це взагалі, якщо ми так кажемо, то це в першу чергу можливість тут знайти, як я і сказав, взаємозв'язок між роботодавцем і молоддю, і також це є влада, тому що це є теж певний зв'язок, тому що ну, більшість є нас зараз популяризація – це юристи, економісти, і вони теж потребують певної, скажімо так, допомоги в працевлаштуванні. І зараз завдяки от реформуванню, по-перше, децентралізації, в рамках децентралізації, це якраз теж з основоположних пунктів, він дає нам можливість для того, щоб працевлаштувати якраз на цих об'єднаних територіальних громадах людей, які потребують якраз, ну, скажімо так, гроші там, ну, для того, щоб за щось жити. От. І тому це якраз є можливість для того, щоб навіть в об'єднаних територіальних громадах популяризувати цей конкурс навіть. Так. Ось зараз наші глядачі мають змогу на екрані переглянути, що є три виміри цього конкурсу – культурний вимір, соціоекономічний та політичний. Розкажіть нам, будь ласка, про них. Соціокультурний. Ну, в першу чергу, соціокультурний, він полягає в в більш культурному направленні, тобто це дозвілля, це як має можливість молодь проводити свій час вільний від роботи. Або ж, якщо ми кажемо про соціологію, то тут слід сказати стосовно якраз кількості молоді в тих чи інших містах. Ну, от, і таким чином. Стосовно політичного виміру, ну, тут слід сказати якраз про владу, тому що це є от якраз той діалог, який відсутній на сьогоднішній день. От, між, скажімо так, молоддю і, наприклад, там райдержадміністраціями або територіальними громадами, ну, в
такому випадку. І третій, ну, найбільш такий важливий, ну, я вважаю, що економічний, тому що зараз рівень життя, він дуже важкий для нашого часу. І тому це якраз є теж одне з найважливіших питань. У лютому мало бути оголошення результатів, нагородження міста переможця. Якими були результати проєкту? Це якраз в минулій передачі я хотів, ну, розказував про те, що у нас була можливість подати заявку, так і подало три наших з нашої області міста. Це наше місто Миколаїв, Галицинівське ОТГ і Вознесенськ. На жаль, конкурсу ми, ну, вірніше, переможця ми не отримали, але маємо на меті, що ми отримаємо в цьому році. І маємо змогу, скажімо так, робити роботу над помилками, в тому сенсі, що, ну, є деякі питання, які виникли в нас стосовно Вознесенська і також стосовно Миколаєва, тому що зараз найактуальнішим питанням залишилося це відсутність молодіжного центру, на жаль. І, на жаль, соціології, тобто чисельність молоді в нашому місті. То що плануєте готуватися більш так детальніше? Розкажіть. Ну, плануємо готуватися, по-перше, все ж таки, з містами області і містом безпосередньо, тобто, щоб розвивати і наші, скажімо так, напрямки розвитку. Тобто я маю на увазі, які помилки хочете виправити, щоб все-таки здобути перемогу? Зрозумів. Помилки виправити, ну, безпосередньо це молодіжний центр, створення молодіжного центру, тому що це є першочерговим завданням не тільки для нашого міста, а й для міністерства. Тому що міністерство якраз це і популяризує цей конкурс. Він, до речі, є ще й пілотним, але він наразі буде ще й продовжуватися протягом 5-10 років. Ну, це таке, скажімо так, пріоритетна задача для міністерства. От. Тому можна сказати, що це є основним обов'язком. Ну, робота над помилками, я думаю, це є якраз прикладом цього. Пройшов цей конкурс у цьому році, і ось хотілося б дізнатися, окрім того, що буде проведена робота над помилками, окрім того, що буде проведена якась робота у майбутньому конкурсі, але яку користь і які переваги отримало наше місто від участі у молодіжній столиці? Участь, ну, переваги і можливість вона взяла, ну, від цього взагалі те, що ми побачили, по-перше, містом переможцем в першу чергу стало місто Львів. Угу. Ось, і вони якраз ми маємо вже на меті, завдяки чому будемо вже брати як шаблон це місто. І в цьому напрямку маємо на меті розвиватись. І я думаю, що в нас є шанси для того, щоб отримати статус, або наша область теж може посісти одне з найважливіших місць в цьому конкурсі. Чому, на вашу думку, Львів отримав перемогу? Ну, скоріше за все, просто там, як я і казав, що налагоджено зв'язок між молоддю та владою. Оце якраз є цей політичний, скажімо так, ну, чинник, який виник для того, щоб дати можливість отримати цей статус. І також я впевнений, там і соціокультурний, і економічний вимір теж мав немало важливу роль в цьому питанні. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Я тепер сподіваюся, що наступному році ми, враховуючи усі помилки минулого, зможемо дійсно досягти високого рівня і прославити наше місто у конкурсі, національному конкурсі «Молодіжна столиця України».